Далі поговоримо з Русланом Слободяном, головою Держенергонагляду. Пане Руслане, вітаю вас. Добрий день. Доброго ранку. Добрий ранок, так ще. Скажіть, будь ласка, отже, яка ситуація зараз в енергосистемі? Скільки у нас знеструмлено населених пунктів? З яких причин? Станом на ранок маємо дефіцит генеруючих потужностей. Ну, власне, він присутній зараз протягом усієї доби. Щодо знеструмлень, через бойові дії знеструмлено 457 населених пунктів. Це у прифронтових регіонах. Там обстріли не припиняються і тривають кожного дня. По причинах, пов'язаних з погодніми умовами, наразі майже всі споживачі заживлені, є поодинокі відключення. Наразі відомо про 3 населених пункти, знеструмлених через негоду. Протягом дня вони будуть заживлені. Це якщо коротко по ситуації. Як триває ремонтна кампанія на пошкоджених об'єктах? Наскільки покращиться ситуація після відновлення і що буде з графіками? Так, ну, ремонтна кампанія триває фактично в цілодобовому режимі. Сподіваємось, що до осінньо-зимового періоду вдасться підняти якнайбільшу кількість одиниць генеруючого обладнання. Паралельно з ремонтами пошкоджених об'єктів триває і ремонтна кампанія планова ремонтна кампанія на атомних енергоблоках, які, ну, взагалі у нас атомна генерація, це складає основу енергетичного балансу України, тому проведення цих регламентних робіт також не менш важливе. Крім того, є окрема така складова, зараз активно розпочались роботи із встановлення об'єктів розподіленої генерації. Це газопорошнові, газотурбійні станції, невеликі сонячні, вітрові та інші. Все, що може мати одиничну невелику потужність, але, як ми пам'ятаємо, президент поставив завдання до осінньо-зимового періоду встановити до 1 гігавата таких потужностей. Ну і наразі ця робота ведеться дуже активно. 15 червня ви повідомили, що Державна інспекція енергонагляду, Обленерго та обласні військові адміністрації проводять інвентаризацію об'єктів критичної інфраструктури. І також прокоментували, що від лінії, якими живляться об'єкти критичної інфраструктури, мають бути від'єднані побутові споживачі. Як довго триватиме цей процес і чому він важливий, і що дасть споживачам? Так, ну, ми дійсно виявили, що не стільки велике навантаження безпосередньо об'єктів критичної інфраструктури, а скільки також супутнє навантаження, яке присутнє на тих лініях, які живлять цю інфраструктуру. І воно в більшості випадків суттєво перевищує потужності, власне, самих цих соціально важливих об'єктів. Тому важливо зараз цей перелік захищених об'єктів все-таки мінімізувати, а там, де він, ці об'єкти, де залишаються у переліку, то вилучити із тих ліній електроживлення усе супутнє навантаження. Ну, на жаль, не завжди це технічно можливо зробити, тому що немає доцільності будувати окремі лінії живлення для таких об'єктів. Тому зараз проводиться робота у всіх областях України, у всіх містах, з тією метою, щоб все-таки ще раз проаналізувати, а чи настільки важливі ці об'єкти там із того переліку, чи можливо є такі об'єкти, які зараз все-таки доцільно вилучити разом з ним і все те супутнє навантаження. Це дасть можливість більш рівномірно розподілити навантаження серед всіх інших споживачів, тому що в даній ситуації незахищені споживачі, будемо їх так називати, отримали більш таке серйозне навантаження по графіках знеструмлень, а вилучення із переліку цілого ряду захищених споживачів дозволяє більш рівномірно розподілити наявну електроенергію серед всіх споживачів. І зараз у багатьох областях вже з цього переліку вилучено десятки споживачів, в деяких областях вже більше сотні. Деякі із таких споживачів переводяться на власне живлення генераторами, в інших випадках там схемними рішеннями, переключеннями все-таки мінімізується кількість супутнього навантаження. Ну і насправді ефект є уже прямо зараз, а завершити цю роботу плануємо до кінця червня.
А скажіть, будь ласка, який обсяг генерації на сьогодні втрачено? На сьогодні це понад 9 гігават. На жаль, не всі ці потужності вдасться підняти до початку осінньо-зимового періоду, але робота ведеться. Я зараз не беруся прогнозувати, яку величину із цієї потужності вдасться відновити, але до початку осінньо-зимового періоду точно частина із цієї потужності буде відновлена. А я чому запитав? Тому що нові тарифи, які згідно з заявами енергетиків, необхідні для відновлення енергосистеми після російських атак, ну тому що нужні гроші на відновлення, були затверджені тоді, коли українська енергосистема, за словами Германа Галущенка, від 13 травня, втратила тоді близько 8 гігават. Чи ймовірне нове зростання тарифів за умов подальшої втрати, тобто, ви розумієте, та, що я маю на увазі? Тобто нових обстрілів. І куди будуть спрямовані кошти? Ну, кошти однозначно спрямовані в першу чергу на відновлення об'єктів державної генерації. Будуть спрямовані, називаємо це так, тому що наразі ще ці кошти поки що не надходять. Вони почнуть надходити після того, як люди отримають перші платіжки, тобто на початку липня. Тобто, ну, перші платіжки з новими тарифами. Ну і разом з тим уникнути цього підвищення тарифів не було можливості. Міністр енергетики Герман Галущенко зайняв чітку принципову позицію, що це підвищення мало бути якомога меншим. Якщо ми пам'ятаємо, там озвучувалися досить, ну, суттєво вищі параметри, орієнтувалися на ринкову вартість електроенергії 7 гривень 50 копійок, але прийшли до такої компромісної величини 4 гривні 32 копійки. Я впевнений, що нового підвищення тарифів не буде найближчим часом. Цей тариф, який є, він зафіксований до 30 квітня 2025 року і переглядати його не планується. Якщо будуть нові якісь пошкодження, то все-таки будемо в першу чергу залучати інші джерела фінансування, головним чином міжнародну допомогу. Пане Руслане, дуже дякую вам за коментарі, за ваші відповіді. Звісно, вам і вашим колегам за роботу. Це Руслан Слободян, голова Держенергонагляду України. Дякую.